Малята, пограємось у гру «Зима яка?» Яка зима? Сніжна. Яка зима? Холодна, вітряна. Яка зима? Холодна. Яка зима? Сніжна. Яка зима? Чарівна. Яка зима? Казкова, святкова. Яка зима? Мила, пушхнаста. Яка зима? Зла. Яка зима? Крижана. Яка зима? Сніжна. Яка зима? Льодяна. Яка зима? Весела. Молодці, малята. Молодці, ви справились з завданням. Доброго дня, дітки! Ви вже знаєте, яка пора року настала? Так, настала зима. І погляньте, які чарівні гості до нас сьогодні прийшли. Це сніговички, мама та доця. Зима дуже чарівна пора року. Діти дуже люблять зиму за її веселощі та розваги. А ми сьогодні з вами намалюємо от таких гарненьких сніговичків, маму та доцю. Добре? Для цього нам знадобиться фарба білого, червоного та синього кольорів, пензлики, водичка та серветки. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Так, починаємо. Беремо пензлик, напуваємо його водичкою, ви пам'ятаєте, набираємо білої фарби. Пам'ятаєте, ми на рукавичці з вами малювали сніговичків. З чого він складається? Із кульок. Перша кулька у нас велика кулька. Велику кульку малюємо і зафарбовуємо її. Ось така у нас кулька велика. Перша, так? Друга у нас трішки менша. Ось така. А скільки ще нам треба намалювати кульок? Так, і ще одну. І це буде голова нашої сніговички. А нам ще потрібно намалювати їй донечку, так? Так, донечка буде трішки менша. Ну теж. Нижня кулька буде велика. Зафарбовуємо. Друга трішки менша. Зафарбовуємо. І третя ще менша. Теж ми зафарбовуємо нашу сніговичку, донечку. Зафарбували. А як ви гадаєте, чого не вистачає? Так, не вистачає нашим сніговичкам очок. Так? Давайте намалюємо очки. Легенько-легенько. Ось такі я зроблю очки мамі сніговичці і доці сніговичці зроблю очки. І ще ми зробимо їм руки, так? Руки в них з гілочок. Ось так намалюємо, так? Ручки. Намалюємо з гілочок ручки. Так? Ось так намалюємо. І мені б ще хотілося їм... Треба відро їм на голову? Я думаю, треба. Намалюємо ще шапочки. А можна шапочки намалювати, так? Погляньте, в яких вони гарних шапочках наші сніговички. Ось в таких шапочках. А можна ще на шапочку їм такий бубончик намалювати. І доці таку саму шапочку, таку саму. Бубончик будемо доці малювати? Я думаю, да. Великий такий бубончик намалюємо нашій доні. Як ви думаєте, все? Ні, у наших сніговичок немає носика. А носик схожий на морквинку. Отакий маленький носик. На морквинку схожий. А вони ще раді посміхаються. Да? Намалюємо ротик. Можемо прикрасити сніговичок, ще намалювати їм пувички. Ось так. Ось такі пувички намалюємо нашим сніговичкам.
Ось так. А якщо ви хочете, дітки, можете ще намалювати їм багато-багато кучугури снігу. На чому вони стоять? На сніжку, ось такому сніжку, пухнастому, біленькому сніжочку стоять наші сніговички. Ось такий малюночок у мене вийшов. Дуже дякую, дітки, за увагу і чекаю на ваші роботи. До побачення!